Сильвестру, ми чекаємо його рівно 20 хвилин, що він вийшов і написав заяву. Нехай не припутає. Вступнику вимогу вашу вимогу, але він заяву писати не буде. Це в нього питання. Бо в нього є він УБД. Не виходить. Бо в нього є УБД. Шановна громада, я вашу вимогу передав то, що він повідомив. Він заяву писати не буде. Заяву! Служите Авакову, ви служите народу. Якщо народ не хоче, щоб ви йому служили, оскільки вас підозрюють у багатьох злочинах. А тому ми б хотіли... А яких саме? Ну, зараз вам розкажуть. Ми зараз з вами разом йдемо під ручку Служби безпеки України. І буде перевірка там ваша, ми написали щойно заяву. І чекаємо перевірки. Зараз ми йдемо з вами Служби безпеки України. І там перевірка. Заяву пише! Ми вимагаємо, щоб ви написали заяву на звільнення. Оскільки ми, народ України, є владою, ми висловлюємо вам недовіру. Будь ласка, напишіть заяву. Вже, напишіть заяву. Дайте аркуш паперу вам. Народ України. Гей, Сєпар, гей! Пам'ятаємо, як ми нас називали. Я там был. Я приехал только что из Северодонецка. Как вы эвакуировали ОВД? Скажите, пожалуйста. Что вы делали до 11 июня? Пили ваши действия по поводу повышения температуры. Начальника милиции. Давай. Хай говори українською! Українською! Та я її 4! Українською! Що за держава? Що у вас житті? Українською! Говори! Він даже не помнит, в каком году, ви про кого спрашиваете, 14 или 15? Викликаємо Службу безпеки України, хай забирається у себе Ронатик звідси. від 14 березня 16 року про призначення службового перевірки та відсторонення від виконання службових обов'язків. На час проведення перевірки відсторонити від виконання службових обов'язків заступника начальника ГУМП у Вінницькій області полковника Сильвестрова. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника полковник Перес. Будь ласка, я вас попрошу, зараз Сильвестров буде їхати на Київ для дачі пояснень. Прохання, я вас дуже прошу, давайте це все приберемо. І не будемо порушувати громадський порядок. Це питання до Служби безпеки України, ну, по нашому заяві. Ми зараз передаємо Службу безпеки України. Так? Але я прошу від нас, щоб ми навели тут порядок. Ми наведемо порядок, будемо будете робити заяву якусь для вас? Шановні колеги, дорогі віночани. Дайте мікрофон. Зрозуміло, що після того, як ти похоронив разом з батьками дуже багато молодих дітей, і бачив очі батьків, дружин. Зрозуміло те, що сьогодні було опубліковано, воно сприймається вкрай негативно. І це велика трагедія кожного з нас, українського народу.
Сьогодні була зустріч з представниками, які ми зустрічалися. Ці матеріали передані відповідні компетентні органи. Ви знаєте, які рішення прийнято. Позиція моя проста і однозначна. Такі речі, знову ж таки, в моральному плані не можна прощати. Ще раз кажу, тому що дуже добре бачив очі тих батьків і жінок, які хоронили своїх дітей. Тому разом з тим, відверто говорячи, дуже хотілося б для того, щоб ви всі були спокійні. Тому що дуже багато проблем, дуже багато викликів. Ви знаєте, що щойно підписано розпорядження з першим заступником директора департаменту обласної поліції і питання, які ви ставили відносно заступника, вони задоволені. Ну, принаймні, відсторонені. Відсторонені. Тому мені здається, що це урок для кожного з нас, в тому числі до влади, в тому числі до голови обласної державної адміністрації. Тому ми разом, у нас дуже багато викликів, у нас дуже багато проблем. Ми повинні все зробити для того, щоб застабілізувати ситуацію в місті і в області.